подивитися, як працюють діти, так насправді. Тут в основному 13-14 років пластуни. Вони зараз складають на палети, щоб працівники Міськекспрес могли їх забрати вже на вивіз. Так, злагоджено працюють пластуни. Нам від них тільки вчитися справді. Їм сказали команду, і вони це роблять. Вони пильнують того, щоб не помилитися, щоб все було по місцях. Пильнують кольорів, пильнують букв.